Величезний привіт, запрошую вас в чарівний світ магазин Єва. Подивимось, які акції на вихідні. П'ятниця, субота та неділя. З 19 по 21 включно квітня. Акції мінус 25 від звичайної ціни на саву та сів. Всі засоби для чищення. Давайте подивимось, що тут. Сів. Ну, почнемо з самого великого. 750 грамів. 86,90. Сів ось такий ультрабілий, 500 грамів 63,90, і мацюпонький сів зі знижкою 42 гривні, 250 грамів. Сів спрей антижир 750 грамів 75 гривень. Так, стояти. Саво, тут вага також 500 грамів 77,90. Також сів антиналіт спрей 500 грамів 74,90. Так, для миття підлоги сів 81 гривня 50 копійок, цілий літр. І бачу, тут на тюнен непогана ціна 66,90, також цілий літр. А ось цей Forte Plus, я завжди наголошую, що надзвичайно хороший засіб, так як мені колись його порекомендували. І з тих пір він в мене фаворит. 750 грамів, просто наносити оцю піну Forte Plus від Сано. Залишаєте на 10 хвилин і губкою або тряпочкою все збираєте. 199 гривень. Я навіть пригорілий жир не відмивав, не відчищав, просто наніс оцю піну і видалив губкою, позбирав і все. Хочу подякувати вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Наступна акція 1 плюс 1. Купуй дві будь-які одиниці зубних щіток або зубних паст Das Experten та отримай третю одиницю у подарунок. Давайте подивимось. Так, ну, зубні щітки також бачите. В акції купуйте дві, третя у подарунок. Акція також на Альфа-Мед, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за ротовою порожниною Альфа-Мед та отримай третю одиницю у подарунок. Також йде знижка на оці ополіскувачі для ротової порожнини. Я бачу, що це новинки в магазині Єва. Так, ну ось зубні пасти. Я не знаю, що це за зубні пасти. Залишайте коментарі, хто вже їх купував, як вони. Тут є 7 трав, є зубна паста, яка зміцнює, знижує чутливість зубів. Так, вони без знижки йдуть. 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, зараз я подивлюсь, чий виробник. 75 грамів, вони всі йдуть. І залишайте коментарі для нас, тих, хто ще не знає на рахунок цих зубних паст. Виробник Болгарія. Ще одна така цікава акція. Зараз починається літо, будуть відкриті ніжки відкриті. Купуй жіночий станок для гоління Wilkinson Sword та отримай можливість купити змінний картридж зі знижкою 50%. Тобто до цього станочка можна купити зі знижкою 50% за півціни картридж до цих станочків. Так, дивіться, наступна акція. Купуй дві будь-які упаковки паперових косметичних серветок. Будь-яких. І третя упаковка йде у подарунок. Bella, Greenway, Сніжна панда. Ну, це також ніби непогана акція. Дивіться. Давайте порахуємо. 150 штук тут двошарові. 54 і 54. Так, 108 гривень. Ділимо на 3. По 36 гривень виходить за кожну упаковочку. Ну і також Зева, але вона йде з білим цінником. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось ці, мабуть, самі найвигідніші. Сніжна панда 60 гривень, двошарові 150 штук. 60 і 60, 120. Виходить по 40 гривень. Кожна 3 штучки по 40 гривень. Так, тут я бачу наступну акцію на другу одиницю дитячих серветок. Слонення, 10 слоненят, отримай економію 50 на другу. 34 гривні коштує упаковка. 34 гривні. Тут в упаковці йде 120 штук. І другу можна взяти за пів ціни. Так, дівчата,
паняночки. Вихідні 19, 20 та 21. Купуйте дві будь-які упаковки жіночих колгот 20, 30 та 40 ден в Vivian Pitti та отримай третю упаковку у подарунок. Хочу сказати, що цінник жовтий, а тому це також економно, додаткова акція. Можна обрати ті, якими ви користуєтесь. Не буду всі показувати, інформацію вам подав. Це вже можете ознайомитись в магазині Єва. Так, 40 ден Vivian Pitti, 90 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. 40 ден, 159 гривень. Знов триває акція на біжутерію усю. Купуєте дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів для волосся, дорослих або дитячих, флеш-тату та отримуєте ще дві у подарунок. Тобто найдешевші дві будуть йти вам у подарунок, а дві найдорожчі в чеку ви оплачуєте. Також не буду вам все показувати, асортимент дуже-дуже великий. Так, дівчата, зверніть увагу, будь ласка, на цю акцію. Дуже вигідна акція. Купуйте будь-які продукти, засоби спа для тіла та ванни від Utera Nature або Manic на суму від 199 гривень одним чеком і отримайте в подарунок станок для гоління з чотирма змінними картриджами. Це дуже хороша акція. За 199 гривень купуєте продукцію і оцей вам станочок з чотирма картриджами на три леза зі зволожуючою смужкою іде вам у подарунок. Сама оця леза коштує 199 гривень. Дуже хороша акція, так що зверніть увагу, хто таким користується. Господиньки, дуже-дуже хороша акція, зверніть увагу, ось такий набір чоловічий, тут йде дезодорант, антиперспірант, гель для душу і лосьйон після гоління, і ще й червона косметичка, 329 гривень. Це надзвичайно хороша акція, тому що сам Old Spice після гоління, 200 з копійками його ціна, ну і ще додаткові такі штучки, це дуже хороше, до речі, йдуть повними. Не пробники, а повний об'єм. Також зверніть увагу, за 300 гривень йде ось такий станок MAC 3. І ще додаткова ця лезо. І гель для гоління. 299 гривень. Ну і ще металева ось така коробочка. Потім тут можна навіть складати якусь біжутерію. Я би сюди свої браслети би складав би. Хороша також ціна на ось цей набір чоловічий, 149 гривень, був 259. Входить лезо для гоління, станочок для гоління і три запаски до станочка. Леза йду на три штуки леза, з гелевою смужкою і ще йде, це мабуть, піна для гоління 200 грамів, 149 гривень. Дуже також хороша ціна, дуже хороший набір. Тут ціна тільки піна коштує 149 гривень, рахуйте, що станочок з насадками вам буде йти в подарунок. Також зверніть увагу. Хочу вам показати ще ось такий жіночий набір від професійної Estima. Набір для волосся. Тут скраб, твердий шампунь та гаряча олія. Ось такий доглядовий набір за 219 гривень. Також я ще знайшов ось такий набір за 100 гривень, 99,90. Тут піна для гоління 200 грамів та гель для душу, два в одному, Арко.
тут тільки одна піна коштує, я пам'ятаю, зі знижкою в іншому магазині 80 гривень. Теж хороша ціна, також зверніть увагу. І такий самий, тільки тут йде вже гель для гоління арку, ну, як ви знаєте, що гель дорожче йде від піни для гоління, 134 гривні, це також дуже хороша ціна. Чорний від Gillette, також дуже хороша, хороший набір, сам станок коштує такі гроші, станочок на три леза і ще додаткова одна насадка. А, дві. 299 гривень і також Old Spice гель для душу 250 грамів. 299 гривень. А ось такий іде з гелем для гоління Gillette. І Fusion 5, це на 5 лез зі смужуючкою, зволожуючою. У мене є такий станочок. Мені одного вистачає дуже надовго, більше ніж на 3 місяці. Принаймні, я так гулюсь і все добре. 349 гривень. Ось такий набір. Теж хороший набір від торгової марки Бік. Гель, точніше піна, да? Да, піна для гоління 200 грамів. І ось такий станочок з двома насадками. Теж хороша ціна, 219 гривень. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дуже вам вдячний. Дивіться, також хороша акція на вихідні. Парфуми будь-які. Отримай економію на другу одиницю 50. Хочу сказати, що дуже багато парфумів зі знижкою вже 50%. І ще можна придбати будь-який парфум зі знижкою 50% від акційної ціни. Це дуже хороша також акція. Ось, наприклад, Антоніо Бандерос. Він зараз зі знижкою 50%, 689. І другий можна придбати зі знижкою від цієї ціни. Тобто другий буде вам за 345 гривень, якщо берете одинакові. А якщо берете різні, то який буде дешевше, вам буде зі знижкою 50%. А ось тут взагалі дуже хороша ціна на чоловічу Dolce & Gabbana, знижка 70%, 1290, і можна придбати другий зі знижкою 50% від цієї ціни, віднімаєте ще 50%, також дуже хороша акція, зверніть увагу. Хотів вам все показати, але це вже можете завітати в Єву і вбрати той чи інший аромат, дуже хороша акція, дуже. А від Paco Rabanne 1 Million жіноча 50 грамів парфумована вода, також зі знижкою більше ніж 50%. І другу можна придбати за 1000 гривень. Можете брати сусідку, коліжанку, маму, знайому і придбати собі, зекономити добре. Знаю, що багато дівчат, панянок користуються Dolce & Gabbana Light Blue, також у нас зі знижкою 50%, і другу можна придбати за 750-760 гривень, теж хороша акція. Зверніть увагу, Trussardi Delicate Rose і Trussardi Donna, також зі знижками добрими. Якщо я не помиляюсь, також акція щось на фарби є. Да, є на фарбу акція. Купуєте одну і другу фарбу можна придбати зі знижкою 50%. Теж хороша акція. Наприклад, фарба Сьос 119 гривень зараз. І другу можна придбати за пів ціни. Ну, тобто будь-яку фарбу, якою ви користуєтесь. Може, ви користуєтесь Garnier Color Sensation 92 гривні. От другу придбаєте зі знижкою 50%. Палет зараз по 61 гривні 50 копійок і можливість придбати другу за 30 з копійками. Також добра акція, зверніть увагу. Рябіна 55 гривень, другу можна придбати зі знижкою 50%. І капеллі по 55,90. А от сама дешевша, бачу, ця колібрі по 23, не знаю, у другу за 11 гривень. Аж смішна просто ціна. Добре, давайте подивимося, що ще є в акції. Бачу ще в акції L'Oreal Excellence крема 175 гривень. Можна придбати другу зі знижкою 50%. Oleo Intense від Sios 217 гривень. І L'Oreal 299 гривень. І друга упаковка вам вийде за 150 гривень. Так що зверніть увагу.
Хочу сказати, що вже вийшли засоби About від сонця, для засмаги, проти засмаги. Це вже є на поличках в магазині Єва. Біокон, бачу, з'явився. І Нівея. Гарнієр. Дуже хороша акція, а особливо я бачу, що товари зі знижкою, тобто жовтим цінником, 1 плюс 1 дорівнює 3. Це означає, що будь-які два продукти для обличчя ви можете придбати і третій отримаєте у подарунок. Це на усю доглядову косметику Нівея, About, BioAqua, Лірен, що там у нас ще є? Лореаль, тобто на усю продукцію. 1 плюс 1 дорівнює 3. Третій вам буде йти дешевший в чеку у подарунок. Так що також зверніть увагу. Бачу, що вся продукція з жовтими цінниками. Тобто не по повній вартості, а зі знижкою. Ця акція також на вихідні. Я вже сказав 19, 20 та 21 квітня. До речі, не тільки для обличчя, а й також засоби для тіла входить в цю акцію. 1 плюс 1 дорівнює 3. Хто полюбляє креми для рук Dove, зараз можна придбати їх зі знижкою і третій отримати у подарунок. Завжди звертайте увагу на ось такі знижки, де окремо наклеєний на продукт, а це дає змогу досить гарно зекономити. Ось зараз такий стартер, це основа під крем зі знижкою 50%, тут є багато різних. Також можна добре зекономити на оцих корейських засобах. Я навіть знайшов оцю бульбашкову маску, бачите, 74,70, вона зараз дуже популярна, користуються усі. Також можна придбати зі знижкою 70%. Не забувайте, що акція також 1 плюс 1 дорівнює 3. Це все йде Корея. Також бачу по хорошій знижці 70%. Оця пілінг-скатка, вона добре відшелушує шкіру обличчя, але дуже-дуже ніжно. Також бачу знижка також 70% на ось цю пінку для вмивання. Рисова йде, 150 грамів. Скористайтеся зараз такою акцією. Ходіть, подивимось наступні акції, які в магазині Єва. Тут щось я бачу. Купуй будь-який засіб для догляду за шкірою обличчя Simple на суму від 249 гривень та отримай косметичний спонж Simple у подарунок. Зверніть увагу. Також я знайшов на полицях ось тут за косметичними засобами набір від Лірен 199 гривень. 100 гривень виходить крем, денний або нічний можна використовувати, вітамін С і Д. І ще також тут у нас входить зволожуюча пінка для вмивання. Умивайтесь і наносите ось цей крем. Хто полюбляє ось такі універсальні креми, їх можна використовувати і для рук, і для тіла, і для обличчя. 70 гривень, 3 штуки. Їх дуже багато від Greenway, також зверніть увагу. Зверніть увагу на цю акцію, ще раз хочу вам нагадати, тут подарунок іде, я вже показував цей подарунок в попередніх відео. На 349 гривень купуєте Patrice Lido одним чеком, знижки до 50%, і в подаруночок отримаєте ось такий набір пензликів Patrice Lido. Подарунок. Акція, 80% ще кешбеку додатково. І до цього ж, зверніть увагу, вам вихідні купуєте дві будь-які декоративної косметики і отримуєте третю у подарунок. Тобто три акції. 1 плюс 1 дорівнює 3, кешбек і ще косметички в подарунок і пензлики для макіяжу. Цю косметичку також я показував від Glambi. Тут також акція. Купуєте 249 гривень одним чеком, косметичка в подарунок і 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну що я скажу, зараз хороший привід поповнити, оновити свою косметику. Великдень вже наближається, і тому акція в Єві на другу одиницю мінус 50%. Купуй два будь-яких товари для Великодня та отримай економію 50% на другу. Thank you.
А я вам хочу побажати економних покупок. Хочу, щоб у вас все було добре. І до зустрічі у наступному відео.